Всім привіт! Мене звати Богдан. Вітаю на каналі City Talk. Нас стає все більше і більше. Я дуже вдячний тим, хто підписується, тисне вподобайки та пише коментарі. А якщо ти дивишся і не підписаний на нас, обов'язково це зроби. Сьогоднішній герой огляду дуже незвичайний. Є багато моментів унікальних, яких я давно не зустрічав в ігрових ноутбуках. MSI GF63 SYN10SC. Да, від першого разу вимовив. Не знаю, навіщо така складна назва MSI. Та, ну, ладно. Може, хоч ноут класний. Верхня кришка та верхня частина топ-кейсу виконані з металу. Вони дуже люблять відбитки пальців, тому залишають на собі їх і не хочуть відпускати. Але хорошою мікрофіброю це все витирається. Корпус доволі якісний. Ви навіть бачите, наскільки міцні шарніри. Тут матеріал такий самий, як на верхній кришці. Збірка якісна. Ні люфтів, ні скрипів. Але що це таке? MSI, ви серйозно? У мене такі відчуття, що дизайнер просто ось так з закритими очима наліпив все підряд, що міг, і все. З одної сторони, щось незвичайне. Такого я ще не бачив на інших ноутбуках. Тому що, ну, і наліпки незвичним чином наклеєні. А та й в цілому сама кришка доволі унікально виглядає. А в кадрі, до речі, виглядає якось симпатичніше, ніж вживу. Але ніякої симетрії, а якогось такого зрозумілого стилю. Ну, таке. Хоча, чим більше я на неї дивлюсь, тим більше вона мені подобається. Дисплей 15,6 дюймів, Full HD, IPS, якісні кольори. Ніби все добре йде, так? Бочка з медом набирається. І тут MSI такі оцю ложечку дьогтю, такі бимс, 60 Гц. Серйозно? MSI, 60 Гц? Не в самому бюджетному ноутбуці. В 2023 році, окей, там 22-й, навіть 21-й, вже давно, якби цей рівень постачався з 120 Гц. Можете навіть подивитися, у нас з цього ж рівня є ноутбуки огляди на канали, там як на каналі, якби там 120 Гц мінімум. Тут 60. Але я повинен підчеркнути, що це компенсується дійсно крутими кольорами. Кольори тут цікавіші, ніж в конкурентів за ті ж кошти. Це 100%. Я думаю, що вони принесли в жертву герцовку більш якісні матриці. Це, скоріш за все, такі. Що стосовно портів, як ви вже могли помітити, ззаду у нас є HDMI. І це зручно. Дійсно, монітор підключити дуже зручно, коли ззаду цей роз'єм. Могли б і більше роз'ємів сюди занести, хоча б там порт для зарядки зробити, але то ладно вже. З лівого боку USB-A та порт для зарядки. А з правого боку, йой-йой-йой-йой-йой, що це я бачу? Офігеть. Я не бачив такого, ну, дуже давно. Подивіться на це. Це окремі роз'єми для навушників та мікрофонів. В ноутбуках я дуже давно такого вже не бачив. Також з правого боку у нас є два USB-A, USB-C, RJ45 та Kensington Lock. Порту для microSD чи SD, на жаль, немає. Але це така якась останнім часом тенденція. Що стосовно клавіатури? Дуже зручна, класно друкувати. Така моя, чисто, думка. Мені дуже подобається, коли клавіатури без цифрових блоків. Не знаю, чесно, я цифровим блоком, ну, взагалі не користуюсь, навіть коли він є.
Тому, коли його немає, виглядає якось лаконічніше, прикольніше, більш гарно. Ще мені дуже сподобалось, що, по-перше, стрілки повнорозмірні. З правого боку одразу через FN на скерування яскравістю клавіатури. Підсвітка червоного кольору, трьохступенева. І можна одразу відключити звук. Звук чистий, якісний, об'ємний, але мало гучності, мало низьких частот. Ну, низькі частоти і об'єм в більшості Windows ноутбуків не вистачає. Тут об'єм є, це класно. І якби просто було більше гучності, було б взагалі супер. А якби ще й бас був взагалі пушечка. Але за цю вартість це, напевно, якщо не кращий, то точно один з найкращих звучань в ноутбуці, які я тільки чув. Я нагадую вам, грайте в навушниках. Ви так більше зануритесь в атмосферу гри, яку так довго для вас створювали автори та розробники цієї гри. Будь ласка, послухайте мене. Напишіть в коментарі, чи ви спробували. І потім, якщо вам сподобалось, тисніть вподобай. Цей ноутбук встановлено Intel Core i5-10500H, який може розганятись до 4,5 ГГц, 6 ядер, 12 потоків, 8 ГБ оперативної пам'яті, яку, звісно, можна збільшити, я б сказав би, потрібно і бажано. Якщо що, це можна одразу у нас зробити. SSD на 256 ГБ та відеокарта тут GTX 1650 Max-Q. 4 ГБ GDDR6. Я знаю, що ти вже пишеш, які 256 ГБ. Цього дуже мало. Я навіть не зможу встановити 3 гри великих, класних. Окей, да, я згоден. Але, в першу чергу, це швидкий SSD. Тобто, на початку, якщо не вистачає для того, щоб доставити, замінити на класний, швидкісний, більший об'ємом SSD, можна підключити жорсткий диск та на нього встановлювати ігри. Але, звісно, краще врахувати в бюджет та одразу доставити собі, замінити цю планочку на більшу. Хоча б 512 або взагалі віддалі терабайт. І взагалі буде шикарно. Тести цього заліза в бенчмарках та іграх можете бачити на ваших екранах. У коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows, як і в більшості ноутбуків зі Штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та 6 коробки, ви значно економите свій час та нерви, забезпечуєте більшу безпеку вашим персональним даним та отримуєте стабільну роботу на повній продуктивності вашого девайсу. Дякую за перегляд, якщо сподобалось це відео, тисніть вподобайки та пишіть в коментарі, що для вас ще зняти. А щоб не пропустити наші нові відео, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Мирного вам неба! Не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава українській нації! І п*** Російській Федерації!